Органістка храму Неля Гаврилюк розповідає, музичний інструмент у костелі використовують з 1886 року. Тоді ж відбулося освячення храму. Коли передали цей костюл парафіянам вірним, священик, який тут працював настоятелем, зайнявся реконструкцією цього костюлу, так само цього органу. Фірми «Рігель-Кльос» були закуплені деякі деталі, власне замінили труби, міх і повітряну машину. Всі складові органу старовинні, додає Неля Гаврилюк. Будова цього органу складається з 10 регістрів. Два регістри йдуть на педалі, один мануал. Ці всі дерев'яшки його рідні. Скільки років інструменту, органістка Неля Гаврилюк каже, у костелі не знають. Цей інструмент називається фізгармонія. В старовинних костьолах і не в одному костьолі можна його зустріти і досі десь там у голку, але можна зустріти так само і використовується він колись в колишніх часах. Під час служби такий супровід був. Костел у Підлісному Карві зводили двічі, розповідає настоятель костелу святого Йосипа Обручника Пресвятої Діви Марії отець Валентин Розгон. Перший був 1613 рік. Була заснована парафія, він був дерев'яний, його спалили турки. Потім був збудований другий храм, і от це вже третій храм, це який був збудований в 1872 році за сприяння тодішнього настоятеля. Це говорить про те, що була дуже, як так сказати, солідна, відповідальна парафія, спільнота, яка змогла власним коштом. В той час він будувався з 1859, по-моєму, по 1872 рік, змогла збудувати в стилі неоготик. Колишній вчитель історії Мукарівської середньої школи Анатолій Лігоцький каже, тривалий час костел не функціонував. Так, за радянської влади старалися, щоб він не був костелом. Тут був і музей. От. А коли ще були склади зерна, все таке, і я вже... В наш час, це в 70-ті роки, він був, значить, відновлений, реконструйований. Зараз, додає Анатолій Лігоцький, костел, окрім прихожан, відвідують і туристи, зокрема, з сусідньої Польщі. Один поляк сказав, п'єнтна, бардзо п'єнтна ваша святиня, гарна, надзвичайно гарна ваша святиня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини на Суспільному, Хмельниччина.